Кримінальна гостинність або ж продаж наркотиків у місцях паломництва братславських хасидів. Зловмисники організували збут марихуани та амфетаміну в Умані. За даними поліції, троє осіб віком від 26 до 35 років протягом декількох місяців пропонували клієнтам різні види наркотичних засобів. Затримали молодиків під час збуту ними чергової дози наркотиків. Уже під час обшуків виявили майже півкілограма засобу, схожого на амфетамін, також кілька пакетів марихуани. Поза тим, конфіскували грошові кошти, мобільні телефони, сім-карти і банківські картки. Нині вже відкрили кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Тепер вирішується питання щодо оголошення зловмисникам про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.